Так звані пасхалки. Це невеликі жарти, відсилання або приховані послання, які розробники дуже люблять ховати у своїх іграх і навіть у статкуванні. В ігровій індустрії це вже стало якоюсь традицією, а першопрохідником у цій справі стала гра Starship One, що вийшла в 1977 році. Якщо гравець одночасно затискав дві кнопки, гра виводила на екран напис High Run, ім'я одного з розробників. Є у них і практична користь, це наявність пасхалок ще більше підштовхує гравців до вивчення ігрового світу. Але часом знайдене не дуже радує, а швидше лякає. У цьому ролику я зібрав для вас 7 найстрашніших пасхалок у відеоіграх. Тебе лайк, підписка і давайте поговоримо про це більш детально після рекламної паузи. Стоп! Додивись до кінця. Ти ж знаєш, що далі алгоритм покаже тобі якусь нудну діч, а тут реально варте уваги. Є гра, яка зветься Regret. І якщо ти зараз подумаєш, а знову якась індюшка тупорила, то тримайся за стілець. Regret – це не чергова стрілялка і не виживання в лісі з паличкою. Це диктатура, параноя, ігри розуму. І головне, ти та троє твоїх друзів за столом, де кожен раунд хтось вилітає. Не тому, що програв у скілі, а просто тому, що всі проти всіх. І виживе тут тільки один. Кожне рішення там, як останній ковток повітря. Сказав щось не так, тебе злили. Зробив хибний хід, тебе злили. Просто був підозрілим, тебе, звісно, злили. Regret живе на підозрах і брехні. Чудово, правда? І найцікавіше, гра ще не вийшла, але ти можеш зайти в закритий плейтест, поки двері не зачинили прямо перед твоїм носом. Хочеш впливати на правила, давати ідеї, казати, що розробники все роблять не так? Будь ласка, заходь у їхній Discord, там тих, хто хоче змінювати гру, забагато не буває. Посилання на Discord залишу в описі. І не роби вигляд, що ти це пропустиш. Додай Regret у вішліст в Steam, бо потім будеш шукати назву і не зможеш знайти. Посилання на Steam залишу в описі. Куди потрапляють убиті гравцем NPC. Виявляється, вони не просто так пропадають із гри. Наприклад, в Skyrim розробники зробили спеціальну хрестоподібну кімнату, чи скоріше коридор, куди потрапляють тіла всіх мертвих іменних персонажів. Потрапити до кімнати можна лише через консольну команду Player Momento, і там дуже багато цифр, коротше, через команду, яку ви бачите на екрані. Легальними шляхами зайти туди ніяким чином не вдасться. Крім тіл, там можна знайти ще 2 труни, в одній з яких лежать речі нещодавно вбитого NPC. І це дійсно дуже величезний реалізм, який заховали розробники Skyrim саме в свою гру і, звісно, в свій проект. Але це не найголовніша пасхалка, тому що ми переходимо до Red Dead Redemption 2. А якщо ви знаєте Red Dead Redemption 2, чи як ви можете її не знати, ви мусите розуміти, що Rockstar – це та компанія, яка обожнює робити пасхалки, і саме в Red Dead Redemption 2 дуже багато цих пасхалок є. Ну і ми, звісно, поговоримо про таємничого незнайомця. Таємничий незнайомець сам собою є персонажем-пасхалкою ще з часів першої Red Dead Redemption, який він видавав у головному героєві кілька побічних квестів. Його особистість оповита таємницею. Такий собі джмен, тільки без валізки. Він також з'являється і в RDR 2. Для початку потрібно знайти невелику занедбану хатину Баюнва в штаті Лемойн. Усередині хатки нею можна побачити надряпані на стіні повідомлення, а також незакінчений портрет. Якщо гравець іноді повертатиметься в хатину в міру просування по сюжету, можна буде помітити, що картина поступово домальовується. Коли гра буде пройдена на 100%, стає ясно, що це портрет того самого таємничого незнайомця. Але це ще не все. Можна помітити навіть його самого позаду себе, якщо подивитися в дзеркало в хатині під правильним кутом. Silent Hill 2. Що ви знаєте про цю гру? Як мінімум, це те, що це стрьомна гра, хорор, в якій само по собі дуже багато різних стрьомних скримерів і пасхалок. Але найголовніша пасхалка – це, звісно, двійники Джеймса. Silent Hill 2 сама по собі дуже страшна гра, але і в ній є не зовсім очевидні речі, після яких все стає ще дивнішим і похмурішим. Наприклад, той факт, що більшість мертвих тіл дуже схожі з головним героєм. Враховуючи, що в Silent Hill 2 немає простих збіїв, чи це означає, що розум Джеймса розкидав ці трупи тут, як і у багатьох монстрів, чи насправді він потрапив у тимчасову петлю та зустрічає попередніх Джеймсів. У будь-якому випадку гра якби натякає на неможливість завдання, поставленого перед гравцем. І ти будеш задавати собі це питання дуже багато разів і так і не зможеш зрозуміти, насправді це відбувається чи просто в твоїй голові. У грі 1993 року Sonic CD захований особливий екран. Щоб відкрити його, потрібно буде спочатку потрапити на екран тесту звуку. Для цього треба ввести на геймпаді код вниз, ліворуч, праворуч, а потім потрібно буде прослухати мелодії FM No 46, PCM No 12 та DA No 25 одночасно і вуаля, на цьому екрані Сонік носить страшного вигляду маску з людським обличчям. Грає музика, що ніби перекочувала з якогось японського хорору, і чується демонічний регіт.
екрані японською написано «Нескінченні веселощі» Sega Enterprises, картинка від Maijin. За однією версією, Maijin тут означає або дитяче прізвисько одного з розробників, ще в Японії так прийнято називати демонів. Ми переходимо до наступної гри, і це, звісно, на Nintendo. Nintendo виставляє себе компанією, що розробляє сімейні ігри та консолі саме для дітей. Але навіщо їм інтегрувати до своїх систем такі пасхалки? Йдеться про ігрову систему Game Boy, яка аж у 1998 році обзавелася камерою. Вона була потрібна для деяких ігор. Якщо гравець у головному меню консолі вибирав варіант Shoot, з'являлося меню, схоже на інтерфейс багатьох JRPG. Потім, натискаючи Run, особливо вразливі гравці забезпечували собі нічні кошмари від спотворених розмальованих осіб, що з'являлися на екрані, і написи «Who are you running from?» під тривожну, дуже тривожну і кріпову музику. Що в перекладі, в принципі, я думаю, і так самі розумієте, що це означає. Ну, якщо не розумієте, то, як то кажуть, гугліть і все зрозумієте. А можливо, на монтажі сам вам перекладу. GoGo Case. Кейси CS2 по-людськи. Українська платформа, створена фанатами CS2. Реальні скіни, не віртуальні призи. Миттєві відкриття кейсів без лагів. Зрозумілий інтерфейс, зайшов і граєш. Чесна система без мутних схем. І не залишить тебе з нічим. Бонуси для моїх підписників. Вводь промокод OneGames і отримуй плюс 30% до депозиту при поповненні. $1 безкоштовно при авторизації. Хочеш перевірити платформу без ризику? Посилання залишу в описі. Залітай, відкривай і дивись, що випаде саме тобі. Що по Assassin's Creed 2? Ну, наприклад, в тій же самій Assassin's Creed 2 є Кракен. Кракен – це міфічна істота великих розмірів, що мешкає в морських глибинах, і його дійсно можна зустріти в Assassin's Creed 2. Що він робить у епоху Ренесансу в Італії? Враховуючи, що Кракен також з'являвся в Assassin's Creed 4, його зображення є на карті в Одіссеї. Можливо, у розробників є якийсь план на це морське чудовисько, і Ubisoft просто дуже сильно обожнює саме міфічну істоту Кракена додавати в свої ігри. Ну це дійсно трошки дивно. Але, як то кажуть, пасхалка дійсно кліпова, і вона в грі є. Ну і остання гра на сьогодні — це Physical Hanauts. Можливо, ви навіть не знаєте таку гру, але це такий, знаєте, незвичайний платформер, і навіть в ньому цей Тім Шейфер розповідає про тренування майбутніх шпигунів, які за допомогою надздібностей буквально гуляли по закутках розуму один одного. Таким чином вони позбавлялися страхів і тривожних спогадів. У розумі дружелюбної та усміхненої дівчини Міли можна знайти секретну кімнату. Щойно гравець знайде її, героїня почне наполегливо його відмовляти. І є чому. З'ясовується, що Міла має темний секрет, напевно, навіть занадто темний для подібної гри. Як з'ясувалося, раніше вона працювала у притулку. Якось у ньому сталася пожежа, і всі діти згоріли живцем. А героїня не змогла їх врятувати. Пізніше гравець знайде блокнот, в якому в деталях промальовані всі ці події цього нещастя, включаючи дітей, що горять. В принципі, ось така пасхалка в грі, де, в принципі, мінімальний вік, по-моєму, 6+. Молодці розробники і молодець Тім Шейфер. Дуже класна пасхалка саме в дитячій грі. Ну, а ви пишіть в коментарях свої найстрашніші і такі, знаєте, більш дивні пасхалки в відеоіграх, і я зроблю другу частину такого ролика, якщо вам, звісно, цей ролик зайде. З вас лайки, підписки, ну і не забувайте про наших спонсорів, це GoGo Case і, звісно, гра Regret. Не забувайте про це, це дуже важливо. Всі посилання залишу в описі, ну а ми побачимось уже в наступному відео. З вами був я, Ваньок, всім пока!